Взимку гори не тільки особливо привабливі для туристів, але й небезпечні. Щоб відпочинок на гірських схилах пройшов без пригод та неприємностей, варто мати належну підготовку, дотримуватися елементарних правил безпеки, а також знати місцевість та характерні її природні несподіванки. Саме тому рятувальники Буковини нагадують громадянам основні правила щодо походу в гори. Щоб попередити виникнення небезпечних подій за участю туристів та для оперативного надання допомоги постраждалим у горах, рятувальники Буковини наголошують на важливості реєстрації громадянами своїх мандрівок. Зробити це можна онлайн на сайті Головного управління ДСНС України у Чернівецькій області або ж у гірському пошуково-рятувальному відділенні. При реєстрації варто залишити контактні номери телефонів, орієнтовний час завершення походу та маршрут, за яким ви плануєте вирушити. По-перше, повинні спланувати свій маршрут. Чи він буде одноденним, чи він буде багатоденним, категорійним. Для цього вам потрібно мати карти, на яких є маршрути, наприклад, ваші. По-друге, ви повинні скласти свою групу, в якій ваші колеги повинні бути обізнані в походах в зимовий період, не брати екскурсоводів-аматорів, які не були на маршрутах. Якщо ви вирушаєте у першу мандрівку зимовими Карпатами, із собою необхідно взяти інструктора з відповідною кваліфікацією. Навіть при одноденному поході рятувальники рекомендують мати із собою аптечку. В ній повинні знаходитись прив'язочний матеріал, антисептики і знеболення. У вас повинно бути навіть на одноденний похід ємності для води. Тобто зимовий період, ми снігу, якщо у вас немає пальників, ви снігу воду вам тяжко зробити, тобто ви маєте запас води мати. Так само термоси, тобто гарячий чай чи кава, кому що підходить, так само мати з собою. Також рекомендують брати із собою захисні окуляри, багатофункціональний ніж, теплий одяг, термобілизну, спеціальні бахіли та інше допоміжне спорядження. У нас багато зараз в Карпатах з'явилося фрірайдерів, любителів покататися на гірських лижах, по диких схилах. Повинен бути кожного такий пристрій, який називається біпер. І під курткою він постійно в нас отут стоїть. Він передає 24 години без перестанку ваш сигнал на даний момент. Він знаходиться, якщо ми попадаємо в лавину, то таким самим пристроєм ваші колеги, ваші знайомі, сусіди, які з вами йдуть по маршруту, можуть легко вас знайти. При проходженні лавинної ділянки туристи також мають мати із собою лавинну стрічку, а також пальники та посуд для приготування їжі і гарячого чаю. Якщо ж ви плануєте свій маршрут із ночівлею, із собою потрібно мати наступне. Саме головне, коли ви вирушаєте в горах, це бівачне спорядження. До бівачного спорядження відноситься килимок туристичний, відноситься спальний мішок та намет. Вони всі повинні відповідати температурі повітря. В Біжевському килимку це 1,1. Це відповідає, що ви можете комфортно спати на цьому килимку при температурі ґрунта плюс 8 градусів. Другий килимок має R-value 2,4. Ви можете комфортно спати вже при температурі мінус 3 градуси. Цей самонадувний, ірландський так само, має R-value 3,6. Ви можете комфортно спати при мінус 11 градусів. Важливим є також вибір намета та правильність його розташування. Кріплення в сніжних умовах можна зробити підручними засобами, наприклад, трекінговими палицями. Стандартні кілки не підійдуть, адже не будуть триматися в снігу. Також навколо намету можна зробити захист від вітру. Зі сторони очікування вітру ви будуєте захист. Вирубаєте лопатою певні шари. Квадрат. Якщо ж ви заблукали, потрібно спускатися вниз та шукати водойму. Якщо взяти от наш регіон, Вижниця, Путильщина, це густонаселений регіон, і тут ви любим вододілом, якщо ви зійшли до води, до річки, ви любим вододілом там на протязі максимум 20 кілометрів, ви вийдете до населеного пункту. Якщо це місцевість, от як там на Закарпатті, там вона дуже рідко населена,
Ну, так само бажано по потоці спускатися вниз по течії, так само рано чи пізно вийдете до якогось населеного пункту. Навіть за найкращої погоди візьміть із собою накидку для захисту від дощу та снігу. Ваш телефон повинен бути зарядженим, щоб ви завжди могли вийти на зв'язок. У разі потреби візьміть до нього додаткову батарею. У випадку поганої погоди від походу варто відмовитися. Дотримання основних правил безпеки під час відпочинку у горах допоможе вам уберегтися від нещасних випадків. Юлія Старанка, Теми дня, ТВА.